Послання 631. Всі народи світу поєднані з Богом. Всі вони є частиною однієї родини. Субота 1 грудня 2012 року Божого 19.45 Моя ніжно улюблена дочко. Коли я обдаровую любов'ю серця ваших батьків, то даю вам тільки проблиск любові, яку я. Маю до вас у своєму серці. Дитина, яка живиться чистою любов'ю своїх батьків, є благословенною, бо це є смак любові, яку Бог має до всіх своїх дітей. Моя любов особливо присутня в серці сім'ї, бо любов, яка її творить, нагадує святу родину. Всі народи світу поєднані з Богом. Всі вони є частиною однієї родини, в деяких сім'ях є багато любові, і всі діти живуть в гармонії зі своїми батьками, в інших сім'ях є поділ, коли діти сходять з доброї дороги і падають у відчай. Коли дитина сходить з дороги правди і вплутується в події з непередбачуваними наслідками то вона веде до руйнування своєї сім'ї. Коли вона страждає і є залежною від гріховних задоволень плоті, то завдає жахливих страждань своїм батькам. Коли вона не дозволяє їм допомогти їй, то вони не тільки засмучені і розчаровані, але й хворіють від занепокоєння. Коли вона відвертається від своїх братів і сестер, то завдає їм болю та страждань і, відкидаючи їх, відкидає цілу сім'ю. Така розбита сім'я, хоч з'єднана вже без того неслухняного сина, не може знайти спокою. Вони пожертвували б усім, щоб врятувати свою бідну, загублену дитину. Від знищення нею самою свого шансу на щастя в житті. Так само є і з Божими дітьми, які відкидають його руку любові і милосердя. Це змушує його плакати від смутку. Ті мої послідовники, які бачать ці загублені душі, що блукають по світу в пошуках розради в речах, а не в Богові. Також відчувають смуток у своїх серцях, вони також відчувають страх, бо знають, що коли ці бідні душі не попросять мене, їхнього Ісуса, врятувати їх, то можуть бути втрачені назавжди. Моя жива церква на землі, що складається з усіх моїх послідовників, повинна допомогти мені врятувати кожну окрему душу. Нова зустріч без всіх членів Божої родини буде болісною, якщо хоч одна душа буде втраченою для мене. Ми, усі божі діти, становимо єдність, приведіть мені через свої молитви всі душі, включно з тими споміж вас, які не визнають існування Бога, і тими, які втягнуті у таке гріховне життя, з якого нелегко вирватись. Тоді приведіть мені душі тих ошуканих грішників, які потрапляють у кожну пастку, розставлену перед ними злим духом. Там, де є присутня воля зі сторони моїх учнів, щоб допомогти рятувати душі, я буду збільшувати число тих душ тисячократно, це я вам обіцяю ваші зусилля не будуть марними! Кожна частинка вашого страждання, яку ви терпітимете в моє ім'я, і буде пожертвована мені добровільно, буде використана для спасіння більшості людства. Я люблю ваші сім'ї так, як я люблю вас. Любіть своїх братів і сестер так, як ви любили б їх, якщо б вони належали до ваших власних сімей. І я вилю на вас благодаті. Любіть ваших ворогів і доведіть це молитвою за них, а я буду спасати їхні душі. Ваш Ісус!